Які водар, які пах весна. Весна прийшла і разом з весною на самому прикінці цієї весни, 28 красовика, Менськ, Репаблік, 19:00. Гурт Дітюки вас чекають. Ну ось це якби офіційне запрошення. Далі у нас кілька є до вас новинок. По-перше, у гурті Дітюки з'явилися нові наші сябри. Це Саня Радько і Влад Бернат. Я прошу вас їх, так сказати, підтримати і лічити 100% нашими дітюками. І ще одна новина, про яку ми повинні були сказати, це те, що Паша Трабл більше з нами не грає і не співає. Це для нас було тяжке рішення, це було вельми сумно, коли він вирішив сісти. Це було літом, гэтым летом ён сам вырашыў, ён будзе займацца сольнай кар'ерай, але пры гэтым мы не дзялілі спадчыну, мы не падзялялі гурт, мы разышліся па-сяброўску. Больш таго, Паша прысутнічаў на апошнім нашым канцэрце і абавязкова будзе прысутнічаць на прэзентацыі. Спадзяюся, вы таксама прыйдзеце і нас падтрымаеце. Будзе моцна!